Як давно ви займаєтесь тренерською діяльністю? Я займаюся тренерською діяльністю вже 2 роки. На чому робите акцент в роботі з дітьми? Перший акцент я роблю на технічну базу футболістів, щоб мої підлеглі могли взяти м'яч і обігрувати в один в один, два в один обігрувати, щоб вони не боялися робити рухи, здавати ігрові моменти, забивати голи. Як ви вирішили працювати в ЛНЗ Академії? Я до цього працював в своєму клубі, мене запросили як тренера попрацювати з 2015 рік народження. Я розглянув цю пропозицію і вирішив спробувати себе. Як ви мотивуєте дітей вашої вікової категорії? Я думаю, мотивації від мене не повинно бути. Вони, кожна дитина розуміє, що вона знаходиться в ЛНЗ і вона повинна працювати на 100% і показувати свій результат на полі і самовіддачу працювати на полі. Що для вас особисто найцікавіше в тренуванні дітей? Саме цікавіше, як вони розвиваються, як вони розуміють мене, а потім все-таки дають результат на всеукраїнських турнірах, такі як Динамо Кап, Ліо Кап, де зустрічаються з самими найсильнішими командами України. Які ваші особисті досягнення як футболіста? Майстер спорту міжнародного класу, чемпіон міра, чемпіон Європи, срібний призер і срібний призер Кубка світу. Що тобі подобається саме в ЛНЗ? Добрий тренер, він дуже тренує. Подобаються іграки. Мені все подобається. Все. Все подобається. Який твій улюблений футболіст в світі? Мій улюблений футболіст – Кріштіану Роналду. Роналдо. А саме в ЛНЗ який улюблений гравець? В старшій команді? Так. На Умець. Ну, тому що він такий фінти робить такий. Мені подобалось, як я граю. Особисті досягнення, можливо, в тебе були? Ми грали з Динамо і виграли по пенальті. Яка в тебе мрія у футболі? Стати кращим футболістом світу. Щоб бути як Пелє.